Дев'ятий рік поспіль обласний благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик». Цьогоріч рюкзаки отримали 150 дітей з області, 100 з них – з Хмельницького. За 9 років існування акції – це найбільша кількість рюкзаків, яку перед початком навчального року вручили дітям з малозабезпечених та багатодітних родин, каже координатор проєкту Марина Березюк. Портфелики в нас усі імені, от ви бачите, на кожну дитиночку клеїться така бірочка на кожен портфелик, тому що залежно від віку, від класу, склад цього портфелика, склад канцтоварів є різним. В нас є дошкільнятка від 3 років, тобто зрозуміло, що в дитячий садочок потрібен один набір канцтоварів, на початкову школу інший, на середню і старшу ще інший. Діток, які в нас перебувають на соціальному супроводі, діток і родини, їхні ми добре знаємо їхні вподобання, те, що подобається цим діткам, ми наперед так намагаємося питати, що би вони хотіли. Рюкзаки для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин збирала мережа магазинів канцтоварів. 5-й рік поспіль ми збираємо рюкзаки. Ми в свій час забираємо старі ранці та рюкзаки і передаємо їх для сімей, які цього дійсно потребують. Дуже багато добрих сімей окликаються на цю акцію. Діти Ірини Скубиш 2-й рік поспіль отримують рюкзаки в рамках проєкту «Шкільний портфелик». У нас багатодітна сім'я, у нас буде 8-ма дитинка. І в нас 5-й син Давид іде в 1-й клас. Дуже важливо для нас оці зошити, портфелики для діток. Дуже велика допомога. Максим Кривов'яз мріяв про спортивний рюкзак. Його мрія здійснилась. Я йду в 7-й клас і дуже готуюся до цього навчання. І от мені подарували рюкзака, зошити і ручки. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.